Доброго дня, друзі! Наш традиційний брифінг про фейки та пропаганду держави-агресора. І сьогодні хочу вас попередити. Зараз дуже активно через соціальні мережі, YouTube, Facebook, телеграм-канали вкидається фейк про те, що начебто гуманітарна допомога або зброя, яка постачається до України, не надходить до адресатів, розкрадається і стала предметом для корупції. Зокрема, дуже активно цей вкид відбувається з посиланням на одну конкретну особу. Це Юрій Швець, який себе позиціонує в медіапросторі як експерт з України, який проживає в Америці. В нашому інформаційному просторі він з'явився завдяки іншому відомому ютуб-блогеру, який раніше підробляв тим, що рекламував пірамідки Юшинсе. Саме він зробив Юрія Швеця дуже впізнаваним і бажаним експертом-коментатором на українському медійному ринку. Так от, це Юрій Швець розповідає про те, начебто Америка більше не довіряє Україні, гуманітарка розкрадається і так далі. Тепер цікавий момент, який вказує на те, що за цим стирчать вуха країни-агресора. Ну, по-перше, масовість таких коментарів під відео, в різних соціальних мережах, під постами. Однакові однотипні вкиди. Розберіться, партнери нам більше не довіряють, все розкрадається. Але один цікавий нюанс, який я особисто помітив в своїх коментарях, це те, що ці коментарі перекладаються через Google Translate, через онлайн-сервіс, яким користуються ті, хто не знають української мови. Зокрема, на це вказує такий цікавий момент. Прізвище «Швець» в коментарях перекладається як «ткач». Це слово «Швець» перекладається як «ткач», а от прізвище не може перекладатися «Швець», він і є «Швець» незалежно українська чи російська мова. Тому, вказуючи Швеця як ткача в цих коментарях, дуже активні коментатори, які відпрацьовують методичку держави-агресора, навіть не вичитують те, що вони постять, використовуючи при цьому Google в якості перекладача своїх постів. Тим часом ще одне важливе попередження стосується можливого використання державою-агресором уламків збитих українських байрактарів та вертольотів для того, щоб створити потрібну їхнім пропагандистам картинку про те, що начебто Україна бомбардувала прикордонні регіони до Росії. Про це повідомляє журналіст Денис Казанський з посиланням на джерела в розвідці, що на територію Білгородської, Курської та Брянської областей можуть доставити такі уламки для того, щоб потім створити провокації, в тому числі вибухи на об'єктах цивільної інфраструктури та в житлових масивах, а потім, використовуючи ці уламки як ілюстрацію для відеоряду в державі в агресорі, звинуватити в цьому Україну. Будь ласка, будьте обачні і не ведіться на ці вкиди. Тим часом російські війська обстрілюють вже окуповані населені пункти для того, щоб створити потрібну для їхніх пропагандистів картинку про начебто аналогічні дії з боку України. Про це повідомляє командування «Південь». В обстрілах хочуть звинувачувати Збройні сили України. Таким чином, знову ми маємо справу з типовою спецоперацією, яка називається «False Flag Operation» англійської мови, тобто використання фальшивого прапору. Щось зробити самим для того, щоб потім звинуватити в цьому інших. Тим часом запорізькі військові адміністрації попереджають, що в Бердянську призначили двірника на посаду заступника так званої окупаційної адміністрації та мера-самозванця. Ця людина, який був двірником до призначення на цю посаду, позиціонує себе як творчу особистість та стверджує, що бачить візерунки у вісні та розмовляє з камінням. Для чого це все? Для того, щоб створити потрібну для російської пропаганди картинку, що вже в окупованих містах є своя влада, є люди, які будуть піклуватися про українців, але вже під російським прапором, що нічого назад не повернеться, що втрачаєте будь-яку віру, що колись ви знову будете Україною. Ці фейки ми вже неодноразово викривали, так само в Енергодарі, так само в Мелітополі, одне й те саме методичка. Будь ласка. Все буде Україна. Україна поверне контроль над цими територіями. І, будь ласка, не ведіться на цих двірників, або, пам'ятаєте, декілька днів тому розповідав про місцевого, вибачте, безхатька, бомжа, якого для каналів Кадирова показували, начебто це бойовик Азову, якого вони впіймали та допитали в Маріуполі. Аналогічний фейк тепер от з двірником. Дуже цікавий вкид зроблено через російський державний ресурс РІА Новості. Зокрема, вони повідомляють, що знайшли на погранзаставі, прикордонній заставі в Куп'янську
підручники та листівки, за якими українські силовики, мовляв, вивчали історію. І таким чином, мовляв, українські силовики є націоналістами, є бендерівцями, є неонацистами і так далі. Але якщо подивитися, що ж вони показують в своїх сюжетах на пропагандистському російському каналі, то єдине, що потрапляє в відеоряд, це в підручниках історії Голодомор в Україні називають геноцидом. І розповідають правдиві факти про те, як знищували мільйонами українців в 1932-1933 роках. Тобто на рівні російської державної пропаганди навіть сам факт обговорення та дослідження Голодомору вже є ознакою приналежності до крайніх націоналістичних кіл і, відповідно, може слугувати виправданням для агресивних дій держави агресора, що є абсолютно нонсенсом, тому що Голодомором визнали геноцидом вже парламенти багатьох країн світу. Ну і побачили ми ще один класичний вкид з боку державних пропагандистів Росії після того, як тамтешній президент Путін оголосив про те, що не треба бомбардувати Азовсталь, і таким чином, мовляв, він проявляє гуманізм. Однаково, як по методичці через російські державні канали, такі як Russia Today, RIA Новості і так далі, почали поширювати один той самий меседж. Мовляв, на території Азовсталі є 600 іноземних найманців з країн НАТО. І якби все лишилося як є, націоналісти би їх вбили для того, щоб вони не дісталися для російських спецслужб. Про це заявляє, зокрема, військовий експерт, самозваний Віктор Літовкін. Про це заявляють і в ефірі державного російського телебачення їхній спеціальний репортер Андрій Руденко. Про те, що, мовляв, на території Азовсталі 2000 бойовиків, в тому числі іноземні найманці. Однакова методичка, яка має пояснювати для російської аудиторії, чому ж Путін проявляє таку агресію по відношенню до Маріуполя, до мирного міста, яке насправді завжди спілкувалося російською мовою і було достатньо лояльно до проросійських політиків, а тепер знищено державою-агресором. Звичайно, такі аргументи не витримують жодної критики. Жодних іноземних найманців на Азовсталі немає. Тим більше 600 осіб, як про це заявляють російські державні пропагандисти. А те, що Путін продовжує знищувати Маріуполь, це є військовим злочином, за який доведеться відповідати. Ну що ж, друзі, на цьому брифінг завершую. Традиційний заклик. Довіряйте українським засобам масової інформації або перевіреним міжнародним джерелам. Довіряйте українським Збройним силам та українському політичному керівництву. Все буде добре. До зустрічі.